Окей, ну, мене звати Ігор. Я фронтендщик початково. Недавно почав вчити Java. Недавно, то скільки? Десь 2 роки тому приблизно. Працюю з Ігором в одній компанії, навіть в одній команді з Ігором Бенедигою. Що то за компанія? Що за компанія? То секретна інформація. Якщо Ігор не казав, значить секретна. Ні, та на Ми логіці просто працює. ми багато, багато чули про останній реліз, який він робив, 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 і не знаю, чи виробив. Ігор вчора навіть з відпустки переживав за реліз. Писав мені Ми чат. говоримо про одного того самого Ігоря, Понеділку. Так. Я теж, коли десь далеко, то я завжди переживаю. Як вони там? Ні, бо там є причина, чого переживати. Там багато Там Ігор чого є. замішаний безпосередньо. Так от, загалом в мене в галузі 7 років досвіду, але в Java, так як я кажу, в районі 2. Як більшість UI-щиків, я завжди уникав термінала. Завжди старався все робити через графічні юзер-інтерфейси. Тому я саме вибрав таку тему для того, щоб для себе глибше познайомитись з терміналом. Мої сьогоднішні доповіді тут будуть в основному оверв'ю найбільш популярних команд. Для вас, як більш досвідчених користувачів терміналу, думаю, тут більшість цього буде дуже буденне. Ну, для мене це було нове, тому що, кажу, я терміналом уникав терміналу використання більшість часу. Але сподіваюся, що ви теж зможете щось почерпнути з того, що я підготував до себе. PowerShell. Що? Будемо тоді починати. Так. Як ви знаєте, Unix-команди недоступні по дефолту на Windows. Вони доступні тільки на Mac і на Linux. Але на Windows є способи їх теж включити. Я не знаю, чи є користувачі Windows тут, але якщо є, то є два способи. Перший – це через Control Panel. Там можна включити в програмах, там є Windows Subsystem for Linux. Можна її включити, тоді потрібно буде встановити якусь дистрибуцію Linux з Microsoft Store і перезагрузити комп'ютер. І все має працювати. Тоді, якщо відкрити стандартний Windows термінал, мають працювати Linux команди. Я так не робив, я на Windows особисто використовував CMDR, такий термінал, встановлював його, і тоді там просто в межах цього терміналу працюють Unix команди. Далі, думаю, перейдемо вже безпосередньо до терміналу, але треба розшарити мені скрін по-іншому. Щоб цілий було видно. Видно екран? Так. Думаю, почнемо з найпростіших файл операцій. Я тут приготував. Дві папки, і в них там є певні файли. Ну, перша найпростіша операція, з якої я би хотів почати, це є touch, щоб створити новий файл. Ось є. Чому нема? Є біля цього фортмоста. А, є. Так. Не побачу. Так, дякую. Touch – це команда, щоб створити новий файл. Щоб створити нову папку, ми використовуємо команду mkdir. Передаємо ім'я. Тільки разом пишеться. І ось є нова папка. Далі, наприклад, щоб перемістити файл, ми використовуємо команду move. Пишемо ім'я файлу. Наприклад,
NewTXT. І куди перемістити. Наприклад, перемістимо нову папку. Тепер тут вже цього файлу немає, але якщо зайти в new папку, він тут є. Також команда mv може бути використана для того, щоб перейменувати файл. Тоді замість того, щоб вказувати, куди переміщати, ми вказуємо нове ім'я файлу. І файл переіменований, як бачите. Також ми можемо скопіювати файл. Для цього використовується команда cp. І вказується, куди скопіювати. Тепер файл має бути тут і на рівень вище. І є тут. Щоб видалити файл, використовується команда rm. Якщо нам потрібно видалити, наприклад, якусь папку, в якій є вкладені там файли папки, то тоді використовується мінус r префікс для rm, що означає рекурсивний. Так, далі поговоримо про перегляд контенту файлу. Єдине тільки, можна уточнити? Та-та, будь ласка. Touch, насправді, основна задача, ну не то, що основна задача, Touch, він, його задача, він, то, що називається доторкнутися, він освіжає файла, дату і час. А якщо його нема, то він його створює. Та-та-та. Просто, ну то таке. Дякую за уточнення. Ну, я насправді про це читав, але, бач, певно хвилююся і упустив трохи. А то таке. Тепер, щоб подивитися текстовий файл, давайте на прикладі якогось... Хай буде, в принципі, тут. Щоб подивитися... Текст, контент якогось файлу використовується команда cut і ім'я файлу. Але, допустимо, є отакий от довгий файл, так? І якщо ми використаємо cut, то весь контент покажеться одразу. Тобто треба скролити, і якщо тут буде, наприклад, не знаю, якась книжка умовно, де буде дуже великий скрол, то, мабуть, незручно. Для того, щоб подивитися контент файлу тільки у видимій області, тобто ту частину, яка поміщається в видиму область, не створюючи скрол, є інша команда, є less. Так, ми бачимо, бачите, немає скролу. Ну, точніше, скрол є, але він пов'язаний з попереднім. Зараз я зрестую. Це пов'язано, тут є reset, це з попереднього разу. А коли використовується less, навігувати можна або з стрілками по рядку, або по сторінках, використовуючи пробіл до наступної сторінки і back до попередньої сторінки. Також можна пошукати по чомусь. Давайте, наприклад, в цьому слові пошукаємо. І покаже всі окуренси, які є з цим словом. Щоб навігувати між ними, використовується n велике до наступної або n маленьке до попередньої. Пошук включається, використовуючи слеш, і тоді пишеться те, що ви хочете знайти. Тепер поговоримо, от, наприклад, якщо у нас є, допустимо, якась картинка. Якщо ми, наприклад, зробимо cut,
ми побачимо бінарні дані, але не побачимо самої картинки. Щоб відкрити якийсь інший файл, не текстовий, за допомогою програми, яка відповідає за відкриття такого типу файлу, ми використовуємо команду open. Так само, наприклад, ми можемо використати open і до текстових файлів. І по дефолту він відкриється в текстовому редакторі, що це текстовий файл. Але, допустимо, ми хочемо відкрити не в дефолтному текстовому редакторі, а в якійсь іншій програмі. Пишемо open-a і вказуємо назву програми. Наприклад, я хочу в Sublime тексті відкрити. Пишу назву, пишу ім'я файлу. І ось відкрився той самий файл в Sublime тексті. Також є корисна команда, щоб отримати метаінформацію про файл. Вона називається файл. І тут ми бачимо все, що пов'язане з тим файлом. Ну, або не все, але частину інформації. Який це тип файлу? І ще деякий опис. Щоб редагувати файл, в нас є два редактори по дефолту, Nano і Vim. Чим вони відрізняються? Nano, він простіший в використанні, я переважно використовую його, там тільки один режим, якщо взяти, наприклад, Nano. Ось так виглядає Nano. Тут тільки один режим, і всі операції знизу виписані, як що зробити. Можна щось передагувати, наприклад, зберегти збереження, якщо натиснути Ctrl-O. Також можна шукати. Щоб пошукати, треба натиснути Ctrl-W. Наприклад, я пошукав по Quo. І ось воно мені знайшло. Щоб вийти з Nano, потрібно зробити Ctrl-X. І якщо тут є якісь зміни, воно буде пропонувати чи зберегти їх, чи не зберігати. Я виберу не зберігати. Тепер те саме зробимо за допомогою Vim. Vim по своїй суті, він має набагато більше можливостей, ніж Nano. Його можна запускати в різних режимах. Зараз режим перегляду. Щоб щось редагувати, потрібно або... Ні, зараз, точніше, вже є режим редагування. І тепер я в режимі перегляду. Щоб перейти в режим редагування, потрібно натиснути «І», і тоді можна редагувати. Щоб вийти з режиму редагування, натискається «Escape». Ну і тоді, наприклад, я хочу зберегти змінні. Я беру «Write» і «Quit». І, відповідно, файл буде відредагований. Я, якщо чесно, з Vim'ом поки що не дуже. Кажу, мені звичніший Nano, тому що він простіший, і то, що я хочу зробити, мені вистачає. Так що, може, колись розгляну Vim детальніше і щось зможу більше розказати. Тут релігійні можуть бути підстави. Далі я хотів поговорити про такі utility-команди, наприклад, як sort.
наприклад. У мене є файл services. Наприклад, тут є файл scores. Зараз я покажу, що в ньому є. Ну, тут є просто рандомні імена і рандомний скор. Допустимо, ми хочемо посортувати так, щоб скор був від найбільшого і до найменшого. Ми беремо сорт мінус t, щоб вказати, звідки починати сортування. Я вводжу дві крапки, тобто, щоб сортувати по тому, що йде після цього. І тоді я вводжу мінус k і 2, тому що це якби другий символ після двох крапок. І десь я помилився. А що помилився? 10 починається з одиночки? Ага, точно. Все добре. Я пропустив номерик. Щоб зараз воно посортувало як по алфавіту, відповідно, 1, 2, 5, 6, 7, 9 по зростанню. Але щоб сприймати це як цифри, потрібно додати ще один флажок. І зараз ми маємо від найменшої до найбільшої. Але я хотів навпаки, відповідно, потрібно ще додати ще один флажок, який є R або реверс. І зараз ми маємо посортовано. Якщо, наприклад, я би не задав мінус k з двійкою і мінус t, допустимо, просто посортував по дефолту, ми б отримали просто сорт від початку рядка, тобто в алфавітному порядку. Само реверс. Тобто сортування би відбулося не по цифрах оцих, які тут, після двох крапок, а по кожному рядку, починаючи з першого символу, ну, з нульового. Так, наступна команда, як очистити, наприклад, вміст файлу. Допустимо, у мене є якийсь файл. Він пустий. Добавимо сюди якийсь контент. Збережемо. Зараз в ньому є сам контент в цьому файлі. Щоб його почистити, можна просто використати знак більше txt. І тепер файл пустий. Тепер поговоримо про команду grep. Що робить grep? Grep шукає заданий текст в кожному рядку файлу і повертає ті рядки, де він був знайдений, наприклад. У нас тут є файл. Champions League titles number. Тут є всі переможці Ліги Чемпіонів. Наприклад, ми хочемо подивитися на всіх переможців з Англії, які на всі команди з Англії, які вигравали чемпіонів. Ми можемо зробити grep. England і Champions League titles numbers. І нічого не знайдено, тому що я ввів England з маленької букви, а grep case sensitive. Щоб це обійти, треба написати або England, тоді ми отримуємо всіх з великої букви та або додати флажок мінус i.
І тоді ми теж отримаємо той самий результат. Всі команди з Англії, які вигравали Лігу чемпіонів. Так, наступна команда – КАТ. Вона дозволяє, наприклад, у нас є кілька колонок в файлі, розділені табом, DSV-файл, колонки розділені табом. Це є перша колонка, це є друга, це третя і це четверта. Наприклад, ми хочемо вибрати тільки, не знаю, першу колонку, позбутися всього решта, тільки назви клубів. Ми можемо зробити cut, мінус F, вказуючи номер колонки. Як працює цей мінус F? Він бере по сепаратору, по дефолту сепаратором є tab, через мінус T можна виставити інший сепаратор, і він шукає по сепаратору, ділить на колонки. Тобто це буде перша колонка, це буде друга, це буде третя, і це буде з руками четверта. Якщо я візьму cut першу колонку, він мені поверне тільки назви клубів. Якщо б тут, наприклад, був не таб, а там через кому розділено, чи через ще щось колонки були розділені, нам би потрібно було зробити cut мінус t. Зараз не пам'ятаю, чи мінус t, треба згадати. Щоб подивитися всі доступні флажки, є така команда man, і тоді вводиться назва тої команди, яку ми хочемо подивитися, help для якої команди. Мінус d. Це є делімітр. Відповідно, якщо б у нас там було не tab, а комою розділено, нам би треба було зробити cut мінус d, тоді передати кому. І тоді передати, там, не знаю, перша колонка, наприклад. Ну, зараз нічого не відбудеться, бо у нас комою розділені. Ну, точніше відбудеться, але оце все буде сприйматися як перша колонка. Тому що перша кома зустрічається аж після першого року, в якому команда виграла Лігу чемпіонів. Відповідно, в даному випадку буде такий результат. Так, є ще такі utility команди, наприклад, як VC і Paste. VC показує нам інформацію про кількість слів, лінійок і так далі в файлі. От зараз ми можемо бачити ту інформацію. Це є кількість, загальна кількість символів, загальна кількість рядків. Ні, це, напевно, це розмір. Загальна, ні, може ні, якщо чесно, щось не пригадую. Може, якщо там water closet, то він ще word рахує? А, та. Він word, точно. Він рахує рядки, слова і символи. Ось так правильно. Я тільки що ти сказав, я подивився, пригадав собі. Він не показує якийсь байт тут. Можна зробити, наприклад, щоб переконатися, зробити мінус v. Допустимо, щоб тільки слова показати. І в нас є 146 слів, мінус C, по-моєму, кількість символів, і мінус L, кількість ліній. От я собі інколи думаю, сидять в Unix-оїди такі збученці, що замість того, щоб не раз зробити якийсь нормальну утилітку або гарний графічний цей, вони вигадали 100-500 різних утиліт, які роблять якусь там, ну прямо як табун студентів нагнали, і кожному одну маленьку задачу дало, а потім всі бавляться з тим набором. Да, до речі, графічні інтерфейси що використовують? Ці утилітки використовують, скажіть, ні? Ну, напевно, що так. Але... Ну, річ не в графічному, можна і не графічний, типу, як цей курсис чи якийсь такий, але от інколи, добре, не будемо. Суть в тому просто, те, як ти кажеш, що є багато утиліток, які виконують одну і ту саму функцію, але мають різний синтекс.
Або трошечки різні, типу як Мор і Лес, а по суті схожий функціонал. Так, я з'єдний, бо я теж як дивився, то там, наприклад, посортувати теж можна там різними способами. Там через АВК можна посортувати, через сорт, ну, через різні команди. Так само, ну, багато є таких речей, що, ну, там можна замінити різними іншими командами. Але візьміть програмування. Мені здається, теж одну і ту саму задачу ти можеш зробити просто десятьма способами, чесно. Тому це добре, навпаки, що є вибір, але... А не так, що ти маєш щось зробити, а команда тебе обмежує. Тому. Ну, з однієї сторони, так, але ж... монополія не добре, але з другої сторони, трохи здається забагато, типу, дуже подібних утиліток. І ти постійно з собою носиш торбу, розумієш, тих всіх програм, які носять, ну, які роблять майже те саме. Окей, тепер поговоримо про паст. Оператор, він з'єднує лінійки даного файлу. Тут я нічого не з'єднав. А зараз я з'єднав рядки через плюс. Якщо ви подивитесь, тут є перший рядок, потім йде плюс, тоді йде наступний рядок, і так всі рядки були зібрані в один через плюс. Щоб наставити, через що з'єднувати, нам потрібна опція мінус S, щоб сконконтенувати, і потім мінус D, яка визначає делімітер, який буде між тими рядками, які були сконконтеновані. Так, ще у нас є калькулятор utility. Допустимо. Допустимо, у нас є там 6 плюс 1. Можемо написати VC. Добре, VC я вам покажу трохи пізніше в контексті пайпів, так буде кращий результат, наглядніше. І АВК дозволяє нам, наприклад, так, АВК нам дозволяє, по суті, дуже багато маніпуляцій проводити. Це як можливість написання різних міні-програм в терміналі, тобто можна різні кондишени писати і так далі, і по тих кондишенах вибирати щось, сортувати і робити різні інші операції. Щось подібне до Excel, можна сказати. Наприклад, допустимо так, є цей файл з переможцями Ліги Чемпіонів. Я хочу отримати всіх переможців, всі команди, які, наприклад, вигравали Лігу Чемпіонів по три рази. Тоді можна зробити щось таке. АВК мінус F, щоб передати, який буде сепаратор. По чому дивитися? Типу сепаратор колонки. Я передаю таб. І тоді треба вибрати. В третій колонці в нас є, це є третя колонка, так? Тобто ми вибираємо третю колонку. Значення має дорівнювати 3. Так, щось не так з синтаксисом.
О, так воно буде. Згадав собі. Зараз, як бачите, вибрані тільки ті команди, які вигравали Лігу чемпіонів по три рази. Це говорить, що буде сепаратором між колонками. Це вибір третьої колонки, і в третій колонці вибираємо тільки ті, де третя колонка має значення 3. Завжди тут синтаксис призабуваю. Що перепрошую. Я думаю, десь там Excel гірко заплакав, якщо чесно. Ну так, АВК дає дуже багато можливостей, так як у Excel можна писати формули, можна писати ївки, цикли і так далі. Окей, давайте далі. Так, тепер поговоримо про пайпи. Що таке пайп? Pipe – це можливість, наприклад, взяти output з однієї команди і передати його як input для наступної команди. Тобто, якщо, наприклад, тут є приклад, ось такий приклад, якщо, наприклад, його виконати. Спочатку можна вигнути. Якщо, наприклад, я зроблю тут аліас мінуса, тут буде дуже багато файлів, як бачите. Треба гортати. Ми можемо зробити собі зручніше і, наприклад, вивести ці всі файли, але передати їх пізніше аргументом як лес і мати погінацію. Могти спокійно собі навігуватися, що є зручніше. Я тут ще приклад зберіг. Ага. От якраз тут 8 зможу показати на прикладі. Допустимо, ми хочемо посумувати. От маємо той самий його чемпіонський файл. Вернувся там, де був. Наприклад, ми маємо той лігочемпіонський файл з переможцями. Так. І ми хочемо підрахувати, скільки, допустимо, сумарно кубків виграли команди з Німеччини. Ми можемо взяти так. Шукати Germany в цьому файлі. Тобто ось оці три команди. В сумі вони виграли 8, ну, але ми не хочемо ніякої додаткової інформації, а хочемо тільки отримати то число 8. Тобто ми беремо, знаходимо це, що є. Тоді нам потрібна тільки третя колонка, значення з третьої колонки. Ми робимо cat-f3. Отримуємо значення з третьої колонки. Тоді можемо зробити paste мінус s мінус d плюс. І тут, щоб вже не вказувати назву файла, тому що ми вже не працюємо безпосередньо з файлом, а працюємо за output'ом з попередньої команди, треба вказати прочерк. І ми отримуємо ось таку стрінгу. І, власне, VC дасть нам можливість підрахувати це тільки. Не VC, а, перепрошую, VC нам покаже кількість символів, рядків і слів. VC.
або TBC – це якраз калькулятор, який допомагає. От є, наприклад, стрінга, і він її вираховує арифметично. Типу виконує ті операції, які є в стрінзі. Тобто 6 додати 1, додати 1, і маємо 8. Як тобі таке, Білл Гейтс? Окей, давайте рухатись далі. Ще я хотів поговорити про вайлдкарди. Вайлдкарди – це петерни, наприклад, якщо ми хочемо задати якусь загальну інформацію, допустимо. Ми хочемо показати всі файли, які починаються з CL. І тут ми побачимо, так як у нас є два файли. У нас є два файли, які починаються з CL. Один і другий. Один ви вже бачили, покажу ще другий. Це є просто список всіх фіналістів Ліги Чемпіонів по руках. Ну і от, власне, ця така команда. Зірочка – це означає, що далі йде будь-що, але якщо зірочка стоїть справа, ну, справа від якогось тексту, то це означає, що перед тим будь-чим має бути в назві файла ось такий от текст. Відповідно. Вона працює ось так. Тепер, допустимо, ми хочемо з цього вибрати тільки те, що стосується Баварії команди. Всі записи. Тобто подивитися, скільки вона виграла Ліги Чемпіонів і скільки разів вона була в фіналі, в яких руках. Це якраз можна зробити, чи використавши після вибору всіх файлів, пов'язаних з Лігою Чемпіонів, через команду GrabWire. Є ще інші паттерни. Є, наприклад, зірочка, це означає просто всі файли. Бачите, всі файли були відкриті, які ми тут маємо. Так само можна зробити. Що у нас тут є? Наприклад, можна зробити файли, які там закінчуються, мають закінчуються, наприклад, на TSV. Тоді ми робимо зірочка і собі крапочка TSV. Це вибере всі файли. В даному випадку з розширенням TSV, але якщо б у нас якісь були ще файли, які, допустимо, там містять. Ні, в даному випадку воно мусить закінчуватися строго на TSV. Тобто всі файли з розширенням TSV або з іменем, який цей, яке закінчується на крапка TSV. Так само можна передати кілька. Допустимо, ми хочемо побачити всі файли TSV, так, і всі файли, не знаю, TXT, допустимо. Можна це зробити в фігурних дужках. І нам покажеться це, то, що відповідає цьому паттерну, і то, що відповідає цьому паттерну. Тепер, допустимо, можна трошки ускладнити. Допустимо, ми хочемо подивитися тільки ті, які тут мають трійку у своєму імені перед TXT. Так. Отак. Це виходить, що ми маємо вибрати всі файли, які закінчуються на крапка TSV і на крапка TXT, але які в імені перед розширенням містять трійку. Можна передати, наприклад, не трійку, а, допустимо, не знаю, 2-3. Це означає, що всі цифри від 2 до 3. Тобто зараз показався ще файл 2.
якщо ми хочемо протилежне, наприклад, всі, крім тих, які містять двійку або трійку, то ми ставимо знак оклику і беремо це в дужки. І тоді ми будемо бачити всі файли TXT, крім тих, які перед розширенням мають двійку або трійку. Тобто файл 2, файл 3 не буде показаний. Ну і ще є, наприклад, знак питання. Знак питання означає будь-який один символ. Тобто у нас має бути файли з назвою файл, тоді будь-який один символ і крапка .txt. Ну, ще тут я додав системні команди. Sudo, то, напевно, всі знають, він дозволяє з привілегіями суперюзера виконувати команди. Тобто, якщо десь нема до чогось доступів від звичайного юзера, тоді ми використовуємо Sudo. І ще є такі систем команди, як reboot, яка дозволяє перезагрузити твій комп'ютер. Halt робить то саме. В чому різниця? Важко сказати, ну, вони роблять одну і ту саму річ. І є ще команда shutdown, яка залежно від тої опції, яку ти передаєш, вона або перезагружає комп'ютер, або виключає його, або переводить sleep mode, ну і там ще є кілька різних опцій. Так, і наостанок я би ще хотів поговорити про кастомізацію терміналу і аліаси. Наприклад, так, почнемо. По дефолту у нас відкривається файл. По дефолту у нас є, ну, принаймні у мене на системі, дефолтний едитор – це є Vim. Допустимо, я хочу його змінити, щоб по дефолту у мене був Nano, а не Vim. Тоді я роблю експорт. Editor і пишу Nano. Тоді у мене по дефолту буде встановлений editor Nano, а не Vim. Але це буде працювати, якщо так зробити, це буде працювати рівно до тих пір, поки я не вийду з терміналу. Тільки я вийшов, перевідкрив, у мене знову по дефолту буде Vim. Щоб зберегти, наприклад, на постійно, потрібно ці зміни створити файл, якщо з eShell, так як в мене, потрібно створити в корні з eShell RC файл, там будуть зберігатися аліаси, і з eShell N для змінних, власне. Так як це була змінна, то потрібно це зробити, то потрібно з eShell N зберігати цю зміну. Там, ну, і відповідно для інших типів шелів, наприклад, для Bash, треба це є Bash RC для алісів і профайл для змінних. Зараз ще, наприклад, є така команда alias-g, яка показує в кольорах. І, допустимо, я не хочу завжди писати alias-g, а я хочу, щоб мені по дефолту alias показував зразу в кольорах. Якщо я просто напишу, то нема кольорів. Я беру так. Alias, alias дорівнює alias-g. І собі зберігаю під цим аліасом зразу на конфігурну команду. Тепер, якщо я пишу alias, мені по дефолту вже показує в кольорах. І так можна, в принципі, будь-яку конфігурацію команди собі зберегти як дефолт. Так. Тепер у мене тут в папці bin. Є ось такий скрипт, який виводить привітання. Ти передаєш собі юзернейм, наприклад, і він просто вітається з тобою, виводить hello username. Я би хотів мати можливість запускати його, через просто виконувши команду hello.
але Shell каже, що command not found. А все через те, що в нас, якщо ми подивимося, PS, наша система нічого не знає про цей скрипт. Відповідно, щоб цей скрипт запрацював через таку команду, нам потрібно додати цю змінну в PS. Ми беремо старий PS, щоб не видалити те, що є, ставимо дві крапки, і тоді передаємо шлях до цього скрипта. У моєму випадку з того місця, де я знаходжуся, це є bin, але стоп. Там треба абсолютний шлях, я помилився. Для того, щоб дізнатися абсолютний шлях, ми беремо PVD, Pass to Working Directory, і тоді я просто його копіюю. І додаю невистачаючий сегмент. Bin. І hello. Тепер, якщо ми зробимо ехо, цей шлях має бути доданий. Тут він є. І тепер, якщо я зроблю hello, щось не працює. Все помилився. Підгляну презентацію. По синтаксису, наче все добре. Стоп, мені потрібно не вказувати hello, а просто до папки bin. Ось так треба. І тепер, якщо я вводжу hello, ми бачимо hello user, або можна передати, я не знаю, ім'я своє, і тоді показується ім'я. Я помилився, додав зразу назву скрипта. Назви скрипта не треба, треба тільки шлях до папки bin, в якій знаходиться відповідний скрипт. Яка так, команда для дефолтного едітора? Експорт-едітор. Ні-ні, це типу поміняти. А як запустити дефолтний едітор? Дефолтний едітор як запустити? Це типу, коли ти відкриваєш якийсь файл, чекай. Ага. Дай згадаю. Через ехо, ні, через забув, якщо та, чесно. Та добре, песи з ним, я сам не знав, думав, може, ти підкажеш. Ні, я, власне, що я з тим, я зустрічався, як готував презентацію, то я якраз хотів це показати, але я забув, як це зробити, щоб щось викликалось, ну, не викликаючи едітор явно. А хто знає з присутніх? Знак долара і назва файла. Долар, ага. Цікаво, попробуємо. Великими. Ні, знак долара, едітор, пробіл, назва файла. Ні-ні, це про, давайте без того. Попробуй open, пробіл, назва файла. Але open, то воно відкриє просто, ну, типу, не в термінальному едіторі, а в тому едіторі, який по дефолту в системі. А ми говоримо про термінал. Ну, ясно, всі знають одним словом. Добре. Не буду. Добре, я це, коротше, підивлюся і пригадаю, бо я це готував точно. Я подивлюсь свої нотатки і це, і відпишу в чаті. Ну, це, в принципі, був останній слайд. Далі, може, буде продовження.
колись, може, сяду і глибше розберуся зі всім і теж виступлю. Але не обіцяю поки що. Є якісь запитання, може? А є якась командна утилітка як заміна PowerPoint? Як заміна PowerPoint? Так, от Excel ми вже маємо заміну. BC і AVK. Щось не чув, щоб була заміна PowerPoint. Ну, теоретично, через АВК можеш презентувати, як хочеш. Добре тоді. То дякую, що прийшли, потратили свій час. І тобі дякуємо. Дякуємо. Так, дякую. Всім гарного дня. Па. Дякую вам теж. Щасливо.